Ми знову повернулися, друзі, до Києва, і цього разу ми працюємо з нашим партнером АТR для того, щоб спеціальні особливі інтерв'ю донести до вас. Тетяна сьогодні з нами, їй 34 роки. Вона за освітою журналіста-політолог, і вона працює заступницею керівника журналістом. Вона під час війни так нікуди не виїздила, хоча декілька місяців провела у Львові разом із своєю донькою з самого початку ще вторгнення, а зараз вона вже в Києві. Вона одружена, в неї 6-річна дитина, донька. Так само в неї є старша сестра, чий чоловік, на жаль, трагічно загинув у цій війні. Вітаємо вас, Тетяно, раді вас бачити. Вітаю. Взаємно. Як редакторка, ви проводите надзвичайно важливу роботу, оскільки ви ділитеся історіями про Україну з усім світом. Коли ви підходите до цієї дуже важливої місії щоденно, що дає вам відчуття необхідності, мети, яку ви переслідуєте? Я переслідую мету, щоб розповісти людям про все, що відбувається в країні. Бо такий наплив новин, що неможливо у звичайному читачу услідкувати все. Тому треба це все донести. Так, треба це все донести. В тому моя робота. Моя мета розповісти про все, що відбувається станом на зараз і що може відбутися в найближчий час. Правда в тому, що ми отримуємо на сьогоднішній день набагато більше новин, чим колись раніше, і стільки про насилля. І деякі раді, дійсно, через те, як ви здійснюєте свою роботу, хоча це важко, але людям треба чути правду, правда ж? Так, треба, і, зокрема, і не тільки українцям, треба, щоб і чули і наші іноземні друзі, люди з других країн, бо до них не завжди доходить вся інформація, а тільки самі кричущі якісь факти. А таких, на жаль, багато зараз у нас. Так, люди сьогодні говорять, що ми живемо в еру постправди, де дуже важко простим людям впевнитися в тому, що ж таке правда. Тож ваша робота надзвичайно важлива. Дякую. Ви обрали залишатися все-таки в Україні, не виїздити. Тож маю вас запитати, що дає вам силу залишатися тут під час війни? Я хочу, щоб моя дитина була і надалі українкою. Це для мене дуже важливо. Тому що якщо, наприклад, в такому віці відвести за кордон, вона буде поступово забувати мову, у неї будуть там уже другі друзі, вона не буде пам'ятати свою країну, а це дуже важливо. Крім того, тут є чоловік, який зі зрозумілих причин не може покинути країну. Тут є мої батьки, які вже в віці, яка їм треба допомога. Тому питання, щоб виїхати, навіть не стояло ніколи у мене. І напевно, і не буде стояти, тільки якщо щось дуже-дуже глобальне потрібно, щоб відбулося, щоб я змінила свою думку. На своїй роботі, вочевидь, ви бачите дуже багато складнощей. І я хотів би вам поставити запитання і про віру. Як ваша віра допомагає вам споритися з тим, чому ви стаєте свідком щодня? Тому що якщо не вірити, то воно буде дуже тяжко з цим споритись. Кожен день, дізнаючись такі новини, потрібно в щось вірити, щоб щось було, щоб підтримувало тебе на цьому плаву цих жахливих новин.
Тому єдине, що може допомагати, це віра, підтримувати цей спокій. Коли ти сидиш і вибухи, і ти знаєш, що ти вже в даний момент ти зробила все, щоб бути в безпеці, але і що тоді робити? Єдиний вихід це вірити, бо більше ти вже нічого не можеш зробити. Тут вже як не знаю, як судьба, як скаже, то так і буде. And let me go to your sort of Хотів the би motherhood повернутися role that you have. до ролі How do you матері. create a sense of Як ви normalcy? створюєте відчуття нормальності і надії для вашої 6-річної доньки? Вона знає, що таке війна, вона знає, що таке ракети, вона чула вибухи, але я їй просто пояснюю, що, наприклад, якщо ти чуєш вибухи, це значить, що наші військові нас захищають. Тобто, так я пояснюю. Тобто, це вибухи, це робота ППО, це значить все добре. That's a very good perspective on it, yeah. Побільше Дуже хороший погляд. позитивних просто новин, побільше дитинства, не акцентуючи увагу. Тобто, чим менше розповідаєш, тим буде краще. Якщо вона щось питає, я не брешу, я розповідаю, як є, але просто розповідаю, що це зараз от такий період, далі буде набагато краще. Просто треба вірити і все. Треба вірити в ЗСУ, в людей. І все буде у нас добре. All right, let me see here. I have two more questions for you. Здається, у мене залишається ще 2 запитання до вас. This is a bit sensitive, but I want to Воно ask you. чутливе, але тим не менше Your хочу вам family його has experienced a поставити. terrible Ваша loss. сім'я пережила If you're надзвичайну comfortable втрату. sharing, Якщо how вам has зручно faith поділитися про це, helped будь your ласка, family як вам find віра strength допомогла вашій and сім'ї face знайти such grief? силу перед лицем такої надзвичайної втрати? Чоловік моєї сестри загинув через місяць після того, як поїхав на фронт. Ще дуже тяжко про це говорити, тому що нещодавно пройшов тільки рік, ми півроку його шукали, потім півроку ще пройшов, ми намагались з допомогою ДНК підтвердити, що це точно вже загиблий чоловік сестри. One final thought or question. Остання думка How або have you запитання. seen the people of Kyiv support one another? Як ви бачите, щоб кияни підтримували один одного в ці важкі часи? Яку підтримку вони один одному надають? Що ви побачили? Коли розпочалася повномасштабна війна, всі кияни один одному допомагали дуже сильно. Тобто там не було навіть що їсти, були таке, бо не було, були закриті магазини. І переписувалася з сусідами з других вулиць, вони радісно допомагали, чим могли, і їжею, і для тварин, і одягом, тому що була зміна погоди з зими на весни. Тобто вирішували всі питання, там лікарі знаходили. Зараз вже пройшов 4-й рік війни, люди трошки втомились від війни, трошки втомились від того, що в першу чергу зараз кожен думає більше про себе, якщо казати саме українців, більше про себе, тому що кожен день все чаще і чаще жити, ті ж самі
продукти дорожчають, взагалі ціна життя в Києві самому стає все дорожче. І все чаще триматися на цьому всьому. Тому я би просто сказала, щоб якось кияни навпаки, їм треба знову повірити в це, побачити ту підтримку, можливо, підтримка Заходу, західних країн, людей, які живуть за кордоном, допоможе їм знову, російська мова більш сплочиться, щоб разом вірити в перемогу і підтримувати один одного. Тетяна, thank you so much for being Тетяно, with us today. дуже дякую, що ви сьогодні з нами, що ділитеся. Бажаємо вічної пам'яті вашому загиблому чоловікові вашої сестри, і бажаємо, звісно, щоб мир повернувся в життя простих українців. Велике вам спасибі за сьогодні.